На Одещині поліція спільно з прикордонниками затримала 21-річного хлопця, який намагався переправити двох українок до Туреччини. Спецоперацію провели у міжнародному аеропорту Одеси. За даними слідства, дівчата мали б за кордоном надавати сексуальні послуги. Саме такою була домовленість із затриманим. Слідчі з'ясували, що зловмисник обирав дівчат переважно сільської місцевості. Тепер молодикові загрожує до 12 років в'язниці. Даний громадянин через всесвітню мережу інтернет підбирав наших дівчат з подальшою їх сексуальною експлуатацією на території Республіки Туреччина, де їм роз'яснював умови їхньої праці, а також грошову винагороду, за які вони мають працювати.